Шановні друзі, я вас вітаю. Щойно відкрив Фейсбук і побачив, що стався напад на Артема Семенихіна. І людина знаходиться в реанімації. З Артемом в мене якби деякі моменти може і не сходилися в минулому, але я пам'ятаю, коли я зробив відео відповідь одному з атошників, одному з цих атошників, які лягли під владу, розумієте? Є таке явище в Україні, да? Як зрада власних інтересів. Це явище, воно, на жаль, має ознаки хронічної епідемії суспільства. І один з атошників, очільник якогось ГО, якийсь ветеранів, звучить, як завжди, дуже гарно. Я вибачаюсь, в мене будуть вискакувати русізми, тому що зараз в мене, на жаль, радянською мовою йде багато спілкування з моїми старими друзями, які не вважають за потрібне переходити на українську. Тому я вибачаюсь. От, і цей очільник щось там в якихось коментах, він там щось написав: ти приїдь сюди і тут візьми зброю в руки і покажи щось. І я йому в тому відео чітко сказав, що чому я не приїду. Не приїду я насамперед тому, що застрелить таку людину, як я, скоріш за все, не ворог, який прийшов з боку Москви, а власний зрадник, який буде стояти за моєю спиною з боку Києва. От чому я не приїду. Ну, це так, дуже коротко. І я розказав, що там відбувається на фронті, і чому я не піду ризикувати своїм життям, коли командири ЗСУ будуть торгувати з командирами сепаратистів, там або очільники СБУ, або ще якісь там шишки великі. Це раболепія рабське я бачив в Україні. Я бачив, як люди трусяться перед високим начальством, чого я в Америці, ну просто не звик до цього. Багато чого. Я все це пояснив, і я отримав дзвінок від Артема Семенихіна, і він мене дуже сильно підтримав, і він сказав, що Рустам, якщо той чорт, як він сказав, якщо той чорт буде там щось підбурювати атошників, і якісь атошники до тебе будуть мати претензії, то ти можеш посилатися на мене, що я тебе в цьому сенсі повністю підтримую. А це було якраз тоді, коли, ви пам'ятаєте, в нього були там ці проблеми в Конотопі, а потім йому прислали, відізвали, він втратив мандат, чи щось таке, і він був зобов'язаний повернутися в зону АТО, якщо ви пам'ятаєте, коли це сталося, півроку тому чи коли. От, і він був в зоні АТО, і він звідти мені позвонив і сказав: я тебе підтримую, бо все, що ти сказав, є правда. І ця правда є дуже незручна багатьом, і дуже багато людей живуть в так званій паралельній реальності. Так от, сьогодні до мене надійшли чутки, що на Артема зроблено напад. Людину дуже жорстоко побито. Розумієте, коли відбуваються такі епізоди, ризик для життя величезний. Людину можуть вбити, навіть якщо люди є, в них якась є імунна система, да, якийсь захист організму чи ще чогось. Треба не забувати, що в кожної людини може бути якась десь слабинка, якась навіть проблема, яка підходить, і достатньо побиття для того, щоб така людина померла, наприклад. Хоча побиття, можна сказати, що, наприклад, воно не смертельне начебто було, чи планувалось, чи ще щось. Це дуже-дуже небезпечна ситуація. І те, що Артем напередодні оголосив, що він іде на вибори, я не знаю, чи це напряму вказує, чи ні, тому що напад треба спланувати. Зрозуміло, що напад планувався деякий час.
Тому чи йде він на вибори, чи не йде, я не думаю, що це є головним. Я думаю, що головним є те, що він комусь заважає там саме в Конотопі рубати гроші, заробляти гроші, заробляти капусту, да, чи як це називається. От, я впевнений, що саме головна причина в цьому, а йде він на вибори чи ні, це вже причина другорядна. На прикладі Артема я хочу сказати і нагадати всім, не просто що відбувається в вашій країні. Мені просто огидно читати і слухати людей, які щось там кажуть про зброю, як українське суспільство не готове до зброї, там до самозахисту. Мені огидно читати соціал-революціонерів, більшовиків цих всіх сьогоднішнього дня, які починають розказувати про те, як держава потурбується. Однією з головних причин, чому співпрацівники МВС змогли мене силою забрати з Майдану, привезти в свій райвідділок на Прорізній 12 і там тримати мене в тільці, дочекавшись, коли приїдуть мої вбивці на бусі СБУшному. Головною причиною було те, що ніяких юридичних прав українські громадяни не мають по сьогодні. По сьогодні це люди другого сорту. По сьогодні це ніхто і ніщо. З ними можна робити все, що завгодно. Це одна з причин, чому я став на цей шлях боротьби, хоча він настільки важкий, що іноді мені якби дуже важко, і я може не можу зробити все, як я хотів би зробити. Но однією з головних причин мені стала образа не за себе навіть, а мені стала образа за те, що життя мені врятувало американське громадянство. Якби я був українцем 100-відсотковим без американського громадянства, я був би загиблий вже. Мене вже не було, ви б мене зараз не бачили і не чули. Я це пройшло скрізь мою шкіру до мого серця, оцей момент. Розумієте, кожен зробив би свій висновок, я зробив такий. І я зрозумів, мені стало дуже боляче за те, що саме українці є такими незахищеними людьми. І одна з головних цілей моєї діяльності полягає в тому, щоб українці стали захищеними. І тому, коли Володимир Зеленський встає із серйозним обличчям, починає казати, що він проти збройних законів, він проти легалізації зброї в Україні, я бачу людину, яку не били арматурою по рукам, по ногам, не ламали кістки. Йому просто повезло. Він був в бомонді, він був в КВН, він був в шоу-бізнесі, він був в бомонді, він нікому не заважав. Але момент, коли він став на стезю до влади, і не на лісапеті він їздив, а на броньованому машині, він сказав щиро, так як воно є, він сказав так: ви що, хочете, щоб мене завалили? Тобто в якийсь момент ця людина розуміла цю фізичну загрозу, і вона бронею та бодігард з охоронниками від неї захищалася. То чому, пан Володимир Зеленський, то чому ви не надаєте можливість українцям захищатися? У вас на це були гроші, друзі, зв'язки і ситуація. У українців така ситуація постійно. Не може на українця, на жінку, на підлітка, на дитину, на кого завгодно нападати. Любий нападник повинен знати, що йому може бути вчинено спротив. В той час, коли за підлітками повинні дивитися та за дітьми дорослі, за дорослими, за вашу версію, повинен дивитися містер Аваков з своїм брехливим, негідним, непрофесійним, уродливим шоблом. Шоблом з цією солянкою з колишніх мусорів, з цією солянкою з колишніх не просто мусорів, садистів, які забивали на протязі десятиріч радянської ще влади, потім пострадянської влади, людей в райвідділках. Пан Володимир Зеленський, ви не знаєте, що людей по сьогодні б'ють і забивають у результаті так званих слідчих дій? Ви знаєте, що ці люди не вміють працювати як психологи, як слідчі. Вони просто використовують сьогодні в європейській країні, в 21-му сторіччі,
середньовічні тортури для того, щоб люди просто, щоб зупинити біль, сказали їм те, що їм треба. І ви знаєте статистику, скільки невинних людей йдуть у в'язниці і відбувають строк. Для вас вони просто зеки, кримінальні злочинці чи ще щось. Я вам поясню, коли я був у в'язниці, я там знаходився, я бачив як мінімум третину людей, які там не повинні були бути. Це навіть не рахуючи мене. Третина людей, які там знаходилися, знаходилися лише для того, щоб мусор закрив справу, поставив галочку. Що з життями цих людей? Скільки з них стало справжніми злочинцями, вже перебуваючи в в'язниці і навчаючись всіх цих методик і цього стилю життя? Скільки з них вже їх життя пішло з в'язниці назад в в'язницю, і вони стали то, що називається рецидивістами? Ви про це задумувались? Людина повинна бути захищена. Артем Семенихін повинен був іти в час ночі, де він там йшов, зі зброєю легальною. І тоді на нього напад було вчинити набагато важче. Скоріше за все, ніякого нападу не було. Це і є стримуючий фактор. В штаті Аризона за календарний період поліцейські за допомогою застосуванням зброї зупиняють 5 тисяч злочинів. Свідомі громадяни, озброєні зброї, зупиняють ще 7 тисяч злочинів. Поліцейські 5 тисяч, свідомі громадяни 7 тисяч злочинів. Всього 12 тисяч злочинів на рік. Ось яка статистика. Федеральний суддя Сполучених Штатів Америки, коли зі мною спілкувався минулого Крісмасу, він сказав, українські громадяни ніколи не будуть вільними, ніколи вони не будуть вільними, ніколи, поки в них не буде легального права щодня при собі мати вогнепальну зброю, якою вони можуть зупинити будь-якого нападника, зупинити будь-який рейдерське захоплення чи будь-що. І спроби людей з соціалістичним вихованням придумати якогось лісапета чи колесо і замінити цей принцип, вони ні до чого не доведуть. Я намагався зробити так, щоб українське суспільство було здатне себе захистити за допомогою своїх сестер та побратимів з-за кордону. По сьогоднішній день мені це не вдалося. Я розумію, але я не очікував настільки слабкої розумового розвитку представників українського суспільства. Я не очікував, що настільки хронічно ці люди хворі насамперед якоюсь нісенітницею, яка для їхнього життя безпосередньо не має ніякого прямого відношення. А їх захист конкретно має до них пряме відношення. В мене нема людей, яким можна абсолютно довіритися в Україні, а робити якісь, вибачаюсь, вилазки, да, для того, щоб захистити українців, які не здатні себе захистити самі, ну, вибачте, тут трошки вже, я думаю, що це трошки неправильно. Від вас, пан президент, від тих, хто зараз іде в владу, від звичайних громадян, від вас залежить, чи будуть українці гідними людьми, які будуть здатні на самозахист, а не по городам там щось закопувати, щось ховати, або мати навіть, як один з наших легіонерів, він мав збройний магазин, повний зброї, да? І це все одно його ніяк не захистило, коли прийшли люди з корочками СБУ, вони знущалися над людиною, вони били людину, вони принижували людину. Розумієте? Який понт, вибачте, від зброї, яка там на полиці в магазині або закопана в городі, якщо її не можна застосувати для захисту своєї честі, для захисту своєї гідності? Воно тільки душу гріє, а насправді воно нічого не робить. Тому поки в цьому суспільстві не станеться справжньої реформи правоохоронних органів, а її втілювати, як я бачу, ніхто не збирається. І коли навіть така розумна людина, як Ігор Коломойський,
якому не можна сказати, що у людини не вистачає розуму. Каже про те, що є, наприклад, пан Аваков якоюсь там стабільною, гарантом стабільності в країні, да? То це, друзі, дуже погано. Це у вас не сучасна країна. Це у вас бананова республіка, де якийсь міністр, від нього залежить, чи в країні буде спокій та порядок, чи в країні буде безлад. Від одного міністра. Ви розумієте, наскільки це слабка, хитка система. Пан Зеленський це розуміє, наскільки це слабо. Чому? Бо міністр зараз думає так, на якого, якому надані такі занадто великі важелі влади. Американці будували своє суспільство з урахуванням того, щоб ніхто не мав занадто великі важелі влади. А ви ніяк цього позбавитися не можете. Ну ніяк вас не попускає. Ну з Івана Грозного, як звикли бути рабами, так можна і жовто-блакитне піднімати, або блакитно-жовтий, або другу мову розмовляти, другу одежу вдягати. Но раби, вони все одно залишаються рабами. І розмовляють мовою рабів. Розумієте? Ніяк ви не можете цього позбавитися. І коли людина каже, досить розумна, як Коломойський, що Аваков, слава Богу, що він є, що це гарант стабільності, що це гарант там якихось процесів, то мені з вашою ментальністю і з вашою оцією всією просто вас шкода, шановні панове, бізнесмени та політики України. Бо ви просто кугути в порівнянні з іншими суспільствами, з іншим політиком, бо ви не розумієте елементарних речей. Коли від однієї людини так сильно залежить стабільність і спокій в країні, то це не країна. Це порохова бочка, яка в будь-який момент може вибухнути. І ця людина, якщо сьогодні вона з вами в дружніх стосунках, то у вас буде все нормально. Но якщо завтра вона поміняє, получається, за вашою ж логікою, свою думку, то тоді вам буде млосно. Так? Розумієте? Так не повинно бути. Гарантом стабільності в Україні повинен бути не якийсь міністр МВС. І що він там кому скаже, і що він там кому накаже. От коли ви це зрозумієте, коли ви будете саме це розбудовувати, і воно розбудовується за 9 місяців, хто це не розуміє? Воно розбудовується за 9 місяців, а за 3 місяці повністю робиться сучасний закон по зброї, приймається і імплементується. Роль поліцейського – це імплементація Конституції на практичних прикладах щодня. Ось що роблять, ось для чого існують поліцейські. А не для дербана, а не для того, щоб бити людей за те, що вони їх визивають, викликають. А не для того, щоб розказувати, які заяви вони приймуть, які заяви вони не приймуть. І, або, вже не кажучи, перевдягатися в тетушок і йти там щось розкачувати, якісь забори. Розумієте? Ось чому полягає роль поліцейських. Це все треба знати. Коли люди це не знають, то вони звертаються до тої моделі, до котрої вони звикли. До моделі, яку побудував Ленін та Дзержинський. І ви цю модель, як я розумію, не збираєтесь нікуди дівати її, не збираєтесь позбавлятися, навіть мови не йде, да? Бо вам зараз треба наприймати закони і змінити економічний стан в країні. А економічний стан в країні, де процвітає бандитизм, який забезпечує, не просто кришує, забезпечує Міністерство внутрішніх справ, цей бандитизм забезпечує Міністерство внутрішніх справ та прокуратура України, хто цього не знає. То ви можете приймати будь-які закони, ви можете приймати геніальні закони, які будуть краще будь-яких законів, наприклад, штату Аризона. Але в штаті Аризона аризонські закони втілюються під наглядом аризонських правоохоронних органів, хто це не знає. Високопрофесійних. Я відносно нещодавно виставляв ролик, як поліція Фініксу затримує людину, яка пограбувала банк.
до останньої секунди взагалі не зрозуміло, що відбувається. А потім раз, і все, і він закритий другими машинами, які навіть не скажуть, що вони поліцейські чи ще щось. Ось як працюють професіонали. Таких професіоналів в Україні немає. Бази для їх підготовки немає. Молодих людей, які приходять служити та захищати, ламають і змушують прогибатися і схиляти свою голову перед старою системою поліцейських, якщо їх почитати, навіть на Фейсбуці, люди деякі сміливі достатньо, щоб розказувати про свій експіріенс поліцейських сил, їх змушують приймати те, що звично старим міліціонерам, які по сьогодні рулять, ніяк не можна поміняти керівників, ніяк не можна щось зробити правильно, ніяк ви не можете, бо ви не вмієте, а людей, які це вміють, когось там на вибори не реєструють, да? Когось там ще щось. І ось результат. Напади такі, як на Катю Гандзюк, такі напади, як на Сергія Стерненка. Слава Богу, що у Сергія була при собі якась, хоч щось там, якась зброя, що він зміг ліквідувати одного з нападників. Зараз напад на Семенихіна. Нічого не поміняється. І суспільство, поки українське суспільство, яке по своєму волелюбству, мені нагадує, лише виключно англосаксів і більш нікого. Всі інші етноси, нації, культури, всі, які я знав, вони більш люблять сильну руку якогось правителя. А німці, французи, вони до цієї категорії не відносяться. Но українці, на відміну від росіян, вони мені нагадують саме англосаксів, саму англосаксонську систему. Не просто тому, що вона найкраща, не просто тому, що Америка є сучасною Римською імперією. Саме англосаксонську систему треба без роздумів, без теревенів, не розводити теревені. Що, полячкати язиком ми любимо, закінчили з лячканням. Це треба приймати, не розглядати, не аналізувати, бо нема кому аналізувати. Треба прийняти до уваги і прийняти, що розумово всі retarded, по-англійськи retarded, відсталі. Розумово відсталі люди, нічого не поробиш. Ну, так склалося, в такій країні народилися, на такій землі виросли, такі батьки були, таке суспільство, така начебто школа, яка вчить не зрозуміло чому, не тому, що треба по життю. І так сталося. І люди виросли, стали їм там 45 років, 35 років, 55 років, дивися, ну розумово відстала людина, ну що поробиш. Незважаючи на ранг, на категорію, на все, що завгодно. Вкрасти, збрехати, це вміє. От там весь талант пішов, а все інше не вміє. О. Це треба визнати, не розводити теревені, не лячкати, брати систему, яка існує, яка доказала свою життєдіяльність, і це лише виключно американська система, лише виключно, не канадська, не австралійська, не німецька, не британська, не французька, ніяка, лише американська. Саме в Америці для вольнолюбних людей створені найкращі умови, найкращий компроміс між безладдям та порядком. А поки цього не зробити, напади будуть продовжуватися. Жити в Україні буде абсолютно небезпечно. Поміж три головних фактори, які вбивають українців, це медицина, навколишнє середовище природнє та ситуація на шляхах. Четвертим вбивцем є бандитизм справжній. І з цим бандитизмом будь-який уряд, який приходить до влади, пропонує мешканцям України, громадянам України, як баранам, як вівцям, сподіватися на владу, сподіватися на силовиків, сподіватися на якісь там офіцерську честь, чи ще чогось, якісь кугутів, репанів, яких не професіоналізму, не розуміння, не співчуття, в них нічого нема. Це пусті, нещасні люди, які самі є жертвами цього всього. І це коло, щоб розірвати, треба зробити реформу правоохоронних органів і прийняти закони, які перекладуть відповідальність за захист населення на саме населення. А поки ви будете робити це по-більшовицьки, по-соціалістичному, по, як це демократи-ліберали намагаються нав'язати американській нації,
Нічого у вас не буде путнього, будуть тільки красиві слова і криваві результати. Дякую за увагу. До наступних матерій.